Возьми свой крыш, иди за мной. Коли ты хочешь жить свою, спеши, чего, коли забудешь, тебе не спешишь. Не люби Христа, если жаль, не люби если сам, коли можешь спасти дорогой свою, коли любишь меня и крыши, иди за мной. Не люби Христа, если жаль, не люби если сам, коли можешь пойти дорогой своей, коли любишь меня и крыши, иди за мной. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Бога нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Нам же належить ганориться крижем Пана нашого Ісуса Христа, у яким наше збавлення, життя і воскрешення, раз Його ми збавлені і визволені. Сьогодні у Костьолі відзначаємо свята Узвишення Святого Крижа. Дякуємо Пану Богу за наше збавлення, за Його любов до кожного для нас грешників. А эту святую мшу ахвярую во всіх інтенціях про заступництво святого Архангела Михайла. Так само молимся особливим чином, отдаючи под опеку нашего небесного заступника, біскупа Новіната Юзефа Станівського, просячи для его Божьих ласк. Перепросим Бога за все наши грехи, как мы годно могли скласти в эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я винный, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя великая вина, тому прошу наисвятейшую, за всюды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Людям
прославляем Тебе, дякуем Тобе, Тебе хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Отцы-народный, Иису Христе, Пане Боже, Богу Божий, Сыне Отца, яки вяришь на святым грехи и свету, смилуйся над нами, яки вяришь на святым грехи и свету, принимание наше, яки святишка поручайся, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наилучший, Иисус Христе, с Духом Святым хвалим Бога Отца. Аминь. Молимся. Спредвечно, Боже, Ты послал на свет Своего единородного Сына, как раз Его смерть на крыже усе люди отримали избавление. Учеников мы на земле глубей познали таємницю отгубления и были годны отримать сие в небе. През Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Аминь. Читание книги лічбо у ті дні люди у дорозі почали губляти церквивость, и они казали супроть Бога и супроть Моисея, того, что вывели нас в Египту, как мы померли в пустыне, бо нема хлеба, нема воды, и надокучила нам эта никчемная ежа. Тогда спасал Пан на людей ядовитых змеев, які кусали народ, и шмат людей из Израиля померло. Пришли люди до Моисея и сказали: «Сгрешили мы, бо казали супроть Пана и супроть Тебе. Помолися до Пана, как он отдалил от нас змею». И помолился Моисей за народ, и сказал Пан Моисею: «Зроби себе змея и повесь его на жерди, тогда кожный укушенный, коли поглядит на его, застанется жить». И зробил Моисей медного змея, и узнял его на жерди. А коли ядовитая змея кусала человека, и он глядел на медного змея и заставался живым. Это Слово Божие. Дякуємо вам. Не будем забывать просторы Пана, не будем забывать просторы Пана. Ой, не услухайся, Господь, схилите свои уши на слово их уста. Укрепись веками своих устами, и выслышу, когда я вне тебя повеку. Не будем забывать просторы Пана. Вниматься не волки, когда я шукали, вертались на шукали Бога, и вспоминали, что Бог их не сказал, что наивысший Бог их спасал. Не будем
щири ясны, и не заховали верность яко заповеду. Не будем забывать прославы Бога, и Бог милосердный, Он даровал им несправедливость и не снишал их, Он часто должен им суд, и не запаривал всю лютость святого. Не будем забывать прославы Бога. Принизив совет тому Богу, звысив его. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянам. Иисус Христос, будучи в постаті Бога, не вирішив потрібним бути народний з Богом, але вирився самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей. Із вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухняним аж до смерти крижової. Тому Бог узвысив его и дал ему имя, понад всякое имя, как на имя Иисуса схилялося кожное колено в створениях небесных, земных и подземных, и как кожный язык признавал, что Паном есть Иисус Христос, для хвалы Бога Отца. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Кланяемся Тебе, Христе, и благословляем Тебе, образ Христа Ты света укрыл. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия по Апостолу Иоанна. У той час Jesús сказав Никодему: «Ніхто не взошел на небо, окромя того, хто сошел з неба, Сина Человечого. И як Моисей узвысил змею в пустыне, так повинен быть узвышенный Сын Человечий. Каб кожний, хто вірить у Його, мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що отдав Сина Своего одинородного, каб кожний, хто вірить у Його, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Своего у світ, каб судить світ, але каб світ був збавлений раз Його». Это слово Пана. Чым ёсць крыж? Калі так лепей паглядзім на яго, крыж ёсць перадусім вялікай ласкай Бога, вялікім дарам, якім ёсць перадусім для нашага збаўлення. Ёсць любоўю, аб якой мы пачулі ў сённяшнім Евангеліі, бо так полюбил Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага. Крыж ёсць таксама вялікім папросту настаўнікам і знакам для кожнага з нас. Настаўнікам, як любіць адзін аднаго,
як бути милосердним, як бути послухняним волі Отця. Криж – це так само, передусім, ключ до серця до кожного з нас. Колись ти прочитав таке свідчення одного чоловіка, який навернувся до Пана Бога. Помирав його батько. І був віруючим чоловіком, а син був атеїстом. Коли помирав, опошні слови, з якими звернувся до сина, були такі. Як після його смерті, раз 30 днів він приходив у його кімнату, сідав і там у тишині сидів 30 хвилин. Помер батько, і син, як послухняний, почав чинити цю просьбу. Перші дні було тяжко, бо сидіти у тишині, коли стільки справ, стільки проблем. Десь була навіть думка, що десь марнується час на таке просте сидіння. Десь попросту навіть наракалася на цю просьбу, яка десь попросту була. Але минали дні, і у певному моменті, сидячи в цій тишині, цей син побачив на столі криш. І у цей момент десь вспомнив про те, о чим йому розказував батько, про віру, про знак Святого Крижа, який він сам вспоминає потім. Для нього це був пункт, під час якого він навернувся і став дорогою до Пана Бога. Глядячи на цей криж, потім він вспомнив, що колись в дитинстві його так само вчили молитви. І перший раз подумав, що може треба і помолитися за батьку. Потім більше і більше часу просто молився при цим крижі. І поэтому сьогоднішнє свято, яке ми відзначаємо, свято Возвишення Святого Крижа, нехай буде таким особливим моментом, коли ми справді ще більше навчимося шанцунку до цього знака нашого збавлення. Нехай це не буде криж, якийсь тільки упригожування, який висить на ланцюжку на нашій шиї. Нехай це не буде просто знак, який десь там стоїть, нікому не потрібен. Але нехай у нашому житті знаходиться хвилина, щоб стати у тишині при ним, щоб дякувати Богу за наше збавлення, щоб просити, щоб вислухав, бо криж – це передусім благословення. Благословення, яке ми отримуємо кожен день. І тому нехай криж справді буде для нас найліпшим знаком до неба, до святості. Przez Jezusa Христа, який, помираючи за нас на крижі, вислужив нам збавлення, з довіром знесем до Бога наші покорні молитви. Молимся за всіх дітей Святого Костьола, щоб вони єднали своє життя з крижем Христа і, дякуючи этому, отримали уділ у Його смертному повстанні. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за Святого Отця, щоб він, обвіщаючи людям правди віри, відкривав їх серце надіяння Божої ласки. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто присвятив своє життя Богу, щоб йшли вони за Ісусом шляхом крижа і стали удільниками Його хвали. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за молодь нашої країни, щоб вона шанувала криж Христа, знак Божої любові до чоловіка. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся во всіх інтенціях, у яких відправляється свята Мша, доручаючи заступництву святого Архангела Михайла. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутних, щоб ми оглядалися у Христовий криж і черпали з його моць для християнського життя. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Боже, Ти спаслав світу свого Сина, щоб Він відкупив нас про смерть на крижі.
Вислухай наші молитви, праз Христа Пана нашого. Аминь. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу верхвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай нас очистится от всех провинов, ахвяра Твоего Сына, який на алтаре крижа знищив грехи всього світу, який живе і благодарить на віки вічные. Пан с вами, у гору серце, подякуем Пану Богу нашему. Соправды годна это и справедливо, слушна и избавленна, как мы завсюди и усюди Тебе складали подяку, Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже, Ты постановил збавить человечий род на древе крыжа. З райского древа узяла початок смерть, с древа крыжа мы отримали новое життя. Ворог, який перемог нас у раї, на древі крижа був переможений Христом Паном нашим. Праз Його Твой велик прославляють хори ангелам, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, капі наші голоси долучилися до їх, разом з ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, восставлена причиня, благословленный Твой, кто приходит с меня, восставлена причиня. Соправди, Боже, Ти святий, криниця усілякої святості. Тому просим Тебе, освяти в эти дары росой Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи ламал и раздавал своим учням кажучи: «Берите
і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маё, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и желаем Твоего присягания. Успоминаючи смерть і з мертвих повстання Твоєго Сина, аферуємо Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить с Тобой. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, якія паснулі ў надзеі на воскрешення, і про всіх, хто ў Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дазволім убачыць святло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел у житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее бранником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и усіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечная. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы не отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от грехов и закованы от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого, Єсуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але довел костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами,
и с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечер Його. Аминь. Я не варта, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Молимся.
Умацованные на святой гостине, покорно просим Тебе, Пане Иисус Христе, приведи до славы с мертвых повстания Твои, верные, які Тебе дарив новим життям про вяру, складеную на древе крижа, який живеш і володариш на віки вічні. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князь войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на злу душ мою спасися. Panie Jezu, ukryty w najświętniejszym sakramencie, хочем Ciebie сегодня особливым чином прославлять разом со святым Архангелом Михаилом. Хочем перепросить Тебе за все наши грехи, за все зневаги. Хочем подякувати Тебе, Пане Боже, за всі дари, які отримали від Тебе. Просим Тебе во всіх інтенціях, у яких відправляється свята Мша. Просимо Тебе за нашого біскупа-номіната Юзефа Станівського. Доручаємо його особливим чином заступництву святого Архангела Михайла. Пане Боже, доручаємо Тебе всі молитви, які є у наших серцях. Святий Архангеле Михайле, наш могутний заступник перед Богом, ми щиро дякуємо Тобі за отримане добродійство і просимо обнови з довірою і живою надією. Ти наш опікун і помощник. Сподіваємося на Твою могутність, добриню і незвичайну готовність підтримувати нас. Вислухай наші просьби і прийди нам на допомогу, коли ми будемо моцно просити Тебе і неспинно ускликати. Заступися за нас перед Богом. Заступися за нас перед Богом. Архангеле Божий, заступися за нас перед Богом. Чудес створення, заступися за нас перед Богом. Князю найлепший, заступися за нас перед Богом. Оборонца законов Бога Створителя, заступися за нас перед Богом. Обновляник Божого ладу, заступися за нас перед Богом. доверенный Пана, заступися за нас перед Богом. перший ушанувальник Бога человека, заступися за нас перед Богом. хорунжий святого крижа, заступися
Рыцарь Богородицы, заступися за нас перед Богом. Кіраўнік нябеснага двара, Заступися за нас перед Богом. гетман анёльскіх атрадаў, Заступися за нас перед Богом. меч, які карає збунтованих духаў, Заступися за нас перед Богом. адвечны праціўнік сатаны, Заступися за нас перед Богом. шанавальнік правды і пакоры, Заступися за нас перед Богом. прыклад кантэмпляцыі Бога, Заступися за нас перед Богом. узор малітвы і ахвяры, Заступися за нас перед Богом. вясёлка сярод буры спакусаў, Заступися за нас перед Богом. апекуне паміраючых, Заступися за нас перед Богом. добразычлівы мернік заслугаў, Заступися за нас перед Богом. прадвеснік збаўлення, Заступися за нас перед Богом. памочнік душаў чыстовых, Заступися за нас перед Богом. праваднік душаў на шляху да неба, Заступися за нас перед Богом. анёл-ахоўнік касцёла, Заступися за нас перед Богом. апекун христовых намеснікаў, Заступися за нас перед Богом. абаронца сталіцы хрысціянства, Заступися за нас перед Богом. апора каталіцкіх місіянераў, Заступися за нас перед Богом. дух, які служить усім, Заступися за нас перед Богом. виратувальник з няволі, Заступися за нас перед Богом. славним судотворцем, Заступися за нас перед Богом. молимся, голод небесов і найлепша бороться душа. Ми чекаємо благословеного пльону Твоего заступництва за нас і за всіх тих, кого Ти хочеш одарити ласками. Нехай наші супольні просьби за кожного з нас, за наші сім'ї і парафію, за всі супольності народи і увесь святий костьол стануть скриницею Божого благословення на віки вічні. Співаємо супплікації. Святий Боже, святий Господи, святий святий, змилуйся над нами. Святий Боже, святий Господи, святий святий,
Молитва до святого Архангела Михала, опекуна Беларуси. Святый Архангеле Михайле, князю войск Іванівських, прийти на допомогу людям, яким погрожає сила темряви. Яны ж были створені на подобенство Божие, откупленные през життя, смерті і воскресіння Єсуса Христа, Сина Божого, призначене на святиню Божию, как пробывал у их Дух Святый. У тебе, святый Михайле, костюм має свою оборонцю і опекуна. Ты ведешь збавленных до небесного счастья. Проси Бога об супокои, как перемог уладу сатаны, сей петахаусу, и как не дозволил тримать людей у неволі и шкодить костелу. Нехай беззаганная панна, обернутая у солнца королева анёлов, простями струшить голову Антихристу и оборонит своих земных детей от его ворожего впливу. Святый Архангеле Михайле, оборонца хвалы наивысшего, занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердность. Бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пастырь злого духа, будь нам обороною. Князю войска небесного, моцарь Божий скинь у пекло сатану и інших злых духов, якие на згубу душа уснують по свете. Посприяй, как мы праз усю вечность были верными Твоему заклику, кто ж коли не Бог. Аминь. Что нам разум не уложить, святое имя свет, Богу вечному Тройцы, благословение и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя. Что ты помогить, Отцу вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам вспомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь и владаришь с Богом Отцом, у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Семена
Заступник святый наш чекай, молитвы для Бога вознеси. Радуй хвалистый устах над Царю Божий, зло